Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Не так давно один із головних олігархів клану Путіна Олег Дерипаска видалив пост про нові побори у Росії, які можуть остаточно вибісити всіх. А вже сьогодні, 6 жовтня, кортеж Дерипаски розстріляли невідомі поблизу його маєтку. Телеграм-канал Кремлівський щур зазначає, що це робота і справа рука ФСБшників. Путін віддав наказ зробити велику чистку серед олігархів, які становлять загрозу режиму. Російські Гарг Олег Дерипаска видалив зі свого телеграм-каналу скандальний пост, у якому критикував російську владу за введення додаткового експортного мита. Він писав, що заходи влади можуть вибісити всіх. Пост було опубліковано в день 25 вересня, але вже до ранку 26 вересня він був недоступний. Свідчить дані сервісу TGSTAT, При цьому текст публікації зберігся у сервісі. У пості дерепаска похвалив наса за взяття образів ґрунту з астероїда, що летить. а Після цього написав, що у Росії тим часом знову побори експропріації. Так він охарактеризував введення нового експортного мита для експортерів. У пості бізнесмен поставив посилання на дослідження Столипінського інституту, наглядову раду якого очолює. У дослідженні йдеться про негативний вплив цих мит на всю російську економіку. Насамолоці, а у нас знову побори експропіації та у вигляді нових експортних мит. Ах так, у нас же суверенна економіка та зростання добробуту громадян пріоритети. Але, схоже, тільки у межах малої Москви та по ТБ. Мабуть, хочуть остаточно вибісити вже всіх до нового року, написав дереп. Паска, цей пост, який був доступний менше доби, процитували кілька видань. Наприклад, про публікацію написали Російська служба, «The Moscow Times» і журнал Експерт газета «The Financial Times» текстом дерепаски проілюструвала твердження про те, що найбагатших росіян турбують дії російської влади з пошуку нових способів наповнення бюджету. Дерепаска не вперше критикує дії російської влади. Саме з його постами у соцмережах, які можна трактувати як критику війни в Україні, «Financial Times» пов'язувала арешт активів Дерипаски на мільярд доларів минулого року. Тоді він писав, що нам потрібен мир, оскільки ми вже пройшли точку неповернення. Крім того, Дерипаска давно критикує економічну політику російської влади та, зокрема, глави центробанку Набіуліної. Це не вперше, коли Дерипаска видаляє критичний пост у своєму телеграм-каналі. У 2021 році він уже видалив пост, у якому писав про те, що Ростат навчився віртуозно жонглювати цифрами та маніпулювати статистикою про кількість бідних у Росії. Що ж, санкції проти російських олігархів починають працювати і змусили декого висловлюватися проти Путінського вторгнення в Україну їх вплив на Кремль є ключовим, і тиск на них має продовжуватись поряд з іншими економічними інструментами, таких як заборона на експорт російських енергоносіїв. Пише Дайан Френсіс для Atlantic Council. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.